24-річний житель Дніпра підробив документи, аби виїхати за кордон. Під час проходження прикордонного контролю на пункті пропуску Ягодин на виїзді з України прибув пасажирський потяг. 24-річний житель Дніпра, аби перетнути держкордон України, надав прикордонникам підроблене тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку ВЛК. Поліцейські задокументували факт правопорушення, липові документи вилучили. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінал.